Вийшов з операційної, сів на велосипед. Лікарі Мечникова напередодні професійного свята вирішили присвятити трохи часу і власному здоров'ю. Ми закінчуємо цикл про головний медзаклад області. І цього разу наша Ольга Сидоренко побачила, як розважаються лікарі та які вони без білих халатів. Тож футбол, водні лижі чи каяки. Якому медику що до смаку? Дивіться далі. Чтобы мы все доехали, да? Я значит, уже ездил по маршруту. А, ну если ездил, вы взяли Николаем на полколеса вперед. Все проверено, да. Гвоздей нет, все пособирали. Відпочивають мечниківці активно. Для цього навіть місце обрали особливе – школу вищої спортивної майстерності, яку очолює олімпійська чемпіонка Діана Мифтахутдінова. Коли Діна стала олімпійською чемпіонкою, мені казалось, що після цього йде друга совершенно кар'єра. От лучший пример здорового образу життя. Після великого спорту возглавить такую спортивную организацию, которая сегодня выпускает тоже олимпийских чемпионов. Сам же Сергей Анатольевич найбільше полюбляє біг, бадмінтон та водні лижі. Тим часом на стадіоні вже розподілили між собою червоні та жовті футболки. Лікарі сформували дві команди і готові побути зірками футболу. В своєму циклі про лікарню імені Мечникова ми вже розповідали про наймолодшого завідувача відділу Петра Ігоревича. Тоді він, серйозний і стриманий, проводив нам екскурсію відділенням та оперував пацієнта. А ось він зараз азартно стежить за м'ячем, бо ж нині Петро Ігорович – воротар. Ким бути легче – вратарем або завідувачем відділення? Для мене завідувачем відділення і врачом, тому що з футболом я не дуже дружу. К сожалению. З яким рахунком закінчився матч, ми не скажемо. Традиційно перемогла дружба. Не без травматизму обошлось. Замечательно все пройшло. Розм'ялись після робочого дня. Фух. Наскільки складна травма? Ссадина коленного сустава. Нічого, можна присипати земелькою і все ж зашиємо. Ліс подорожником ми вже послали нашого фітотерапевта. Самого лучшого. Примотати. А поки лікарі-футболісти зцілюють рани, поле зайняли лікарі-волейболісти. За капітана тут Олександр Миколаєвич. Чим пекучіше сонце, тим ближче перебираємося до води. Тут вже готові до старту каяки. Це перший раз контакт з каяком. Такі виїзди потрібні не тільки для відпочинку, а ще й для більш тісного знайомства із колегами, особливо з інших відділень, каже нейрохірург Олександра Гайдук. Отдыхаю на природе, разговариваете о работе? Редко стараемся не разговаривать. У нас есть куча занятий, чтобы не вспоминать о работе, о сложных каких-то случаях. Ну, все равно проскакивают. У лікарні імені Мечникова більше 2000 працівників. Усі одночасно відпочити вони, зрозуміло, не можуть, бо пацієнти передусім. К сожалению, отдыхать не всегда приходится. Сегодня ночью мы приняли 4 бойцов тяжелораненых, которые доставили с Луганской области. И наши врачи, закончив операции, приехали, чтобы отметить День медицинского работника. Та живуть спортом у лікарні імені Мечникова не тільки напередодні професійного свята, а увесь рік. Так нещодавно команда медзакладу взяла участь у марафоні. 7 лікарів здолали дистанцію 10 кілометрів. Больниця Мечникова днем і ночі оказує допомогу пострадавшим із зони АТО, пострадавшим і раненим, які доставляються кожен день і кожну ночь. Но, тим не менше, молоді врачи больниці Мечникова приймають участь во всіх спортивних мероприятиях, які проводить город Дніпр. У квітні медики влаштували велопробіг від парку Шевченка до лікарні імені Мечникова. Таким чином вони вирішили нагадати правила руху велосипедистам та навчити їх надавати першу допомогу при аваріях. В акції взяли участь близько сотні людей, окрім лікарів, школярі і студенти. Однією рукою привести в бойове положення, надіти на ушкоджену кінці. Щороку на водохреще медики лікарні імені Мечникова приймають крижану купіль.
Это хорошая традиция, которая укрепляет здоровье. Но рекомендую ее только здоровым людям, которые и морально, и физически к этому готовы. Спорт і медицина – запорука гарного здоров'я. Головне – в усьому знати міру, зазначають лікарі. Спорт і пілюлі? Всього в міру треба. Всього в міру. І то, і друге. Спорт – хорош, як профілактика заболівань. Але якщо все-таки виникла якась проблема, то потрібно, звісно, звертатися до лікаря, і лікар вже підбирає правильне лікування. Ольга Сидоренко, Данило Петеримов. Деталі підсумки.